Переможцем став Яков Гадорожа, Одеса. Ігор Резниченко, Київ. На третьому місці Іван Павло, Київ. Спортсмени нагороджуються пам'ятними медалями, дипломами та кубками Міністерства України. Нагородження проводять президент Української Федерації фігурного катання на ковзанах Євген Ларін, начальник відділу зимових видів спорту Міністерства України Данила Нарханов, технічний контролер Марина Саная та рефері Владислав Петухов.